Вихованці Михайлівської школи-інтернату, що на Кам'янщині, відтепер у комфорті. Для особливих дітей там побудували новий спальний корпус. Раніше вони жили в кімнатах щонайменше по восьмеро. Тепер кожен матиме лише по двоє сусідів. Двоповерхову добудову звели за сприяння обласних владців, пособляли і благодійники. Про новосілля вихованців інтернату детальніше Ірина Малькова. Валентина у цій школі останній рік. Дівчина рада з того, що ще півроку житиме в нових апартаментах. Бо ж у старих в одній кімнаті тіснилися щонайменше по восьмеро. У цьому корпусі є кімнати, де діти сплять по три, по дві особи. Це дуже класно, тому що якось буде більше затишку. Кожна дитина може щось собі зробити, може щось, якісь малюнки почепити. Будували новий комплекс 2 роки. На це витратили майже 11 мільйонів із обласного бюджету. Переселитися раніше заважала відсутність необхідної сантехніки. Пособив у її придбанні нардеп від Смілянщини Сергій Рудик. Я просто починав трудовий шлях вихователем Вижницької школи-інтернат. Звичайно, пройшло вже більше 15, майже 20 років, але згадки про те, в якому стані знаходяться дітки або без батьків, або де батьки з малозабезпечених сімей, вони коригують нашу поведінку. Ми живемо в той час, коли важко всім, але найважче тим, хто знаходиться під особливою опікою. До нового житла ще й новий транспорт. Обласні владці подарували вихованцям школи-інтернату ще й автобус. Натомість попросили дітей робити більше хороших справ. І кожен із вас, в першу чергу, повірений, вірити в майбутнє, вірити в нашу Україну, вірити в те, що обов'язково наступить мир на нашій землі, і ви повинні все робити самі, починаючи з школи скам'ї, починаючи від тих оцінок, починаючи від тих справ добрих, які ви робите. Для нас це важливо, тому що ви майбутнє, майбутнє нашої України. Кімнати старого корпусу планують переобладнати в зали лікувальної фізкультури та ритміки, а ще зробити там музей. Окрім того, тут обіцяють за необхідності приймати дітей-переселенців зі Сходу. Метою прийняти їх нам можливо додати тільки на харчування, фінансування. А так педагоги справляться, все справимося, а діти, які підлягають школі заосвітні, будемо возити навчання туди, ми готові прийняти тут. Надалі тут планують облаштувати дорогу та спорткомплекс, а вже навесні обіцяють висадити тут сад. Ірина Малюкова, Вікка, новини.